Ну ти від цього нікуди не дінешся, ну пойми мене! Я тобі не вірю! Міністерство освіти знову потурбувалося про абітурієнтів, які будуть поступати після 9 класу. Тепер для того, щоб поступити, вам потрібно здати ЗНО з української мови та літератури. Зараза! Навіть на якомусь острові інтернет краще, ніж у ПНУ. А все чому? А тому, що компанія Google уклала партнерство з островом Пуерто-Ріко, американським урядом і оператором AT&T. Про це повідомляє Medium. Для проведення екстреного інтернет-зв'язку компанія запустила кулі Project Loon, розроблені спільно з Google X. Який там Wi-Fi? Хоча б 3G зробіть нормальний, будь ласка! Якщо ти зранку йдеш на пари, усміхаєшся і бачиш, що біля ПНУ все розрито, ти не знаєш, хто ці люди, навіщо вони перерили все біля входу, тоді наступна інформація саме для того, щоб задовольнити твою цікавість. На території біля входу в ПНУ відбувається ремонт міжбудинкової території, після якого буде встановлено нові лавочки, сміттєві урни, що буде зручно як і для студентів університету, так і для жителів будинку. Береш її за талію, прижимаєш до себе, рука на руку і пуч, а ти вже знімаєш? Стала відома дата проведення Галицького балу – свята краси, танцю та елегантності, на яку чекали всі любителі потанцювати. Саме 13 листопада у приміщенні драмтеатру на тебе чекають фуршети, елегантні конкурси, несподівані сюрпризи та приємні подарунки. Запрошення шукай у сенаторів та профоргів свого факультету. Різдвяні свята, сидиш ти дома, їж кутю і готуєшся до сесії. Звучить як сценарій до фільму жахів. Страшно, правда? Саме для цього студенти 26 жовтня зібралися на конференцію. Проголосували одноголосно за перенесення її на грудень. Тепер її має підписати ректор, погодити Міністерство освіти. Ну, свою справу ми зробили. Сподіваємось, що нас почують. А на сьогодні все. Діліться цим відео у ваших соцмережах, кладіть пальці вверх. Для вас працювала команда ПНУ Медіа і я, Юра. Па-па! Алло, мам? Де мій випускний костюм? Та-та, на Галицький бал їду. Поїхали. Зірою подобається. Я не знаю, як було. Йому тихенько. Кончений пидур. Ти же блутати можеш? Будеш вимахуватись, буду тобі так обшикати. Я ногою піду. Різдвяні свята. Сидиш ти дома, готуєшся до сесії. Давайте всі, я готов прийняти всіх, давай.